Готель, Україна наша бездонна мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця поється. По світу широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана, скрізь буде літати, по світу між людьми питати, де схована доля незнана. Може, зустрінеться пісня моя самотня, світу пташками, піснями, то швидко полине тоді тая гучна зграя. Далеко шляхами, тернами, полине за синє море, полине за гори, літатиме в чистому полі, здійметься високо-високо в небесні простори, і може спіткатою долю, і може тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати, до тебе, моя ти Україна, мила, кохана, моя безталанна мати.